Дніпропетровщина поринула у віртуальне життя. За останні півроку в Інстаграмі кількість користувачів із нашого регіону зросла на 6%, а кожен другий українець сидить одночасно у кількох соцмережах. Такі дані комунікаційної агенції Plus One. Чому ми все частіше онлайн, розкаже Аліна Моренко. 12-річна Софія навчається у 6 класі. Каже, на перерві із друзями любить посидіти в різних соцмережах. Так вони розважаються. Тік-ток, Інстаграм, Фейсбук. Якщо скучно, можна зайти, там багато прикольних відео. Та через соцмережі донька вже не випускає телефон із рук, жаліється мама. Вона навіть виходить гуляти, вони постійно з подругами якісь відео знімають. Тобто в сторіси я бачу, що вони там то тренди якісь, то вони щось виставляють таке, там танці якісь. Ну, тобто вони навіть на вулиці, вони все время, от вони без телефону не обходяться. Психологи пояснюють, все через те, що в карантин у дітей було забагато вільного часу. І вони поринули у віртуальний світ. Крім того, за останній рік в інтернеті побільшало українців. Як пише комунікаційна агенція Plus One, 22 мільйони людей ведуть життя онлайн. А Дніпропетровщина взагалі стала лідером в країні за кількістю нових користувачів в Інстаграмі. Маємо плюс 6%. Тож психологи зараз радять батькам відволікати дітей від інтернету будь-якими способами. Контролировать этот процесс надо, но не открытой формой. Открытой формой мы будем вызывать против контроля, ребенок будет бунтовать, у него будет возникать защитное поведение, и тогда мы, когда мы потеряем совсем взаимодействие с ребенком, а подчиним его контролю, мы на самом деле не будем знать, что происходит у него внутри. Нужно ребенку составлять план, график, и это самая сложная задача. Графік онлайн радять створювати і тим, хто працює в інтернеті. Наприклад, моя колега Олена веде одночасно всі офіційні сторінки 34-го телеканалу, тому в мережі вона постійно. В соцсетях, якщо я на роботі, я в соцсетях постійно, я захожу, вихожу, вихожу, захожу знову. Якщо відносно 8-часового робочого дня, то можна сказати, що часов 5 в цілому провожу. Та все ж, після робочого дня вона намагається у соцмережі не заходити. Тож чому ми постійно онлайн? Це тренд, заробіток, необхідність чи залежність? З'ясуємо у деталях-підсумках вже цієї неділі о 18:30. Аліна Моренко, Богдан Попадін. Деталі.